Відома танцівниця з Індії і виконавиця в стилі Бхаратанатьям Анджана Раджан на запрошення індійського посольства переїхала з концертом у Київ. Скористатися цією нагодою і запросити свою наставницю у Тернопіль вирішила й керівник школи індійського танцю Амріта Еліна Абакарова. І також це є проект ICCR, це від Міністерства зовнішніх справ. Такий відділ, який займається культурними питаннями, отже, вони посилають своїх артистів в світ показувати, демонструвати мистецтво Індії. Її учням випала гарна можливість, пояснює Еліна Абакарова, повчитися у справжньої гуру індійського мистецтва. Приїхали із виконавицею також і музиканти. В Індії зовсім зворотній процес. Музиканти слідують танцору, а не танцор слідує музиці. Музика не записана, музика жива. І танцівниця вільна на сцені, тобто вона може робити те, що хоче, те, як хоче в рамках теми, а музиканти ілюструють кожний її крок і кожної емоції вони стараються вловити. Темою кількаденного семінару вибрали Абінайя – драматичне мистецтво. Учасники вчилися передавати зміст композиції через емоції на обличчі, жести та мову тіла. Тому що технічний можна вчити до деякої міри і без вчителів, потім можна відшліфувати, але власне, оцей передача емоцій – це дуже складний, дуже витончений, дуже глибокий процес. Я вважаю, що краще, ніж оригінальні вчителі, ніхто не може показати. Танцівниця і знавець індійського танцю Анджана Раджан запропонувала учасникам, аби краще розкрити свої емоції, вибрати українську композицію. Тепер слова поезії Франка «Ой ти, дівчино» не лише покладені на музику, але й передані у танці. Ой ти, дівчино. Но з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька щира молитва, а твоє слово гостре, як бритва. Можливо передати емоції, якщо вони правдиві. І люди різних країн, у них може бути різний досвід, але емоції – ті самі. Якщо вони правдиві, тоді цей досвід передачі іншомовної поезії може бути дуже вдалий. В мене багато було в репертуарі таких праць – виконання поезії на різних мовах. Анджана Раджан пояснює, передати сюжетну лінію за допомогою жестів – це і є специфіка індійського танцювального мистецтва у стилі Бхаратанатьям.